24 жовтня до рятувальників Богуславської РС на всеукраїнську акцію «Запобігти, врятувати, допомогти» завітали студенти Богуславського вищого професійного училища сфери послуг. Екскурсія розпочалася з огляду пожежно-рятувальної техніки та ознайомлення учнів з професією рятувальника. Студенти мали змогу зблизька роздивитися пожежний автомобіль, ознайомитися з його комплектацією. Діти мали можливість одягти бойове спорядження та відчути в ньому себе справжніми рятувальниками. Також з великим задоволенням діти спробували погасити умовну пожежу. З цікавістю діти прослухали розповідь вогнеборців про те, які надзвичайні події та за допомогою яких спецінструментів їм доводилося долати. Одночасно активно відповідаючи на запитання рятувальників на знання правил безпеки. Рятувальники нагадали правила безпечної експлуатації електрообладнання, пожежної безпеки у побуті, спалювання сухої рослинності та дії під час виявлення вибухонебезпечних предметів. Користуючись нагодою, рятувальники провели агітаційну роботу щодо вступу в навчальні заклади ДСНС України.